Спочатку школа, згодом професійно-технічний ліцей та армія. А після того Роман Власюк вирішив продовжити службу в Збройних силах за контрактом, а далі – буремний схід. Нормальний хлопець, до своїх службових обов'язків відносився нормально, виконував все. І як фахівець, як сварщиком він був, заміни йому не було. Молодий хлопець, і ми його, відповідно, там є процедура взяття на контракт, тестування, всі тести він пройшов. Він служив у нас в роті забезпечення, ніяких проблем з ним ніколи не було. Завжди він виходив на службу так, як треба, завжди виконував свої теж обов'язки, службові обов'язки, так як треба, завжди був впереді. Бути завжди попереду та попри все приходити на допомогу – так постійно намагався чинити Роман Власюк. І в останній день свого життя він знову допомагав товаришам. Із агресором у зоні АТО він зустрічався вже не вперше. Але цього разу зіткнення виявилося фатальним. 4 ворожі кулі не давали шансу на життя. Він завжди показував себе з кращих сторін, не ніс в собі ніякого негатива, був стриманим, виконував всі завдання, які ми доручалися, на відміну, а то й більше. Його можна поставити у приклад всім військовослужбовцям Збройних сил. Знайомі та прості містяни. В останню путь провести Романа Власюка зібралися сотні краян. Прощалися із військовим у Славутському будинку культури. Тут слов багато не скажеш, тому що тут такий, я ж кажу, такий захід і така неприятна така ситуація, що чомусь уходять кращі і молоді. Поховали героя поблизу Славути у селі Цвітоха, там, де пройшло його дитинство і там, де спочиває його родина. Тетяна Пресикар, Максим Захарченко зі Славутського району для інформаційного випуску.